в особистій категорії 89 років. Розділ форма. Самар Іван. Друге місце. Самар Іван. На корт приготовиться Попович Юрій, 15 Владимир. 16-65-70 кілограм. Вісова категорія. Так, якщо це перша рана, не знімаю. Зараз відпочиваємо, робити другу рану. Після них Нестор Євгеній, Нестеренко Євгеній, Медведенко Михайло. Розділ форми, індивідуальний залік, 12-13 років. Скорінцова Анастасія. Скорінцова. Идет атака Кима Назара. Запрашивается Иваненко Наталья. Иваненко Наталья. Прошу на порт. Уходи! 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 На корте происходит техническое действие. Левченко Анатолий пробует сделать Кима Назару болевые. За второе место в родине форма индивидуальный залик 14-15 років Ярошик Ярослав. За друге місце в категорії 14-17 років. Міщенко Софія.